Привіт! Сьогодні я покажу вам готові ворота від моїх замовників з використанням механізму BFG Indy. Це механізм, який дозволяє відкривати ворота типу гармошка назовні. Коротенько вставлю кусочок з того відео, щоб ви розуміли, про що йде мова, хто не дивився. А далі підуть приклади. Ось такий вигляд ззовні. Як бачимо, ніяких важелів, нічого не видно. Це дуже добре. Відкриваємо. От. Особливість тільки оця, що треба перекрити механізм, закрити планочкою, пластиною варити. От і все. А так, цікава система. Ось бачите, кут явно більше 90. Замовляйте. Будемо запускати ще цю систему в роботу. Вид з вулиці. Відкриваємо. Як завжди, я рекламую своїх колег, з якими я співпрацюю. Це робота майстра Андрія з міста Львів. Рекомендую звертатися. Робота зроблена. По-перше, це найперші ворота Інді, які отримав відеозвіт. А по-друге, просто класний майстер, який робить свою роботу сумлінно, бездоганно. Оце вже ми бачимо. Спочатку був каркас тільки брами, а тепер вже зашита жалюзями. І подивимося, як це виглядає ще зсередини. Механізми працюють чудово. Прошу, звертайтеся. Механізм BFG Indy для прихованого монтажу саме зсередини двору. Тобто його назовні ніяких важелів, нічого не буде видно. Це дуже круто. До речі, зверніть увагу, чому була обрана саме така система Indy. Тому що, от бачите, це вигляд з двору і видно, який перепад висоти, тобто йде підйом всередину двору, і відкривати найкраще було варіант саме назовні. А наступні ворота від майстра Дмитра з міста Одеси, бомбезні ворота в гараж. Ви такого точно ще не бачили. Також використаний механізм BFG Indy. І подивіться, як зроблені ці ворота. Це гараж буде провітрюватись, це жалюзі. І якщо ви проживаєте в місті Одеса, прошу, звертайтеся, майстер Дмитро. Дуже класні ворота. Дуже якісно виконана робота. Не забуваємо ставити лайки, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал. Привіт! Для того, щоб засняти це відео, мені і моїм замовникам довелося трошки попрацювати. А вам, для того, щоб підтримати мій канал, достатньо задіяти один пальчик. Натисніть, будь ласка, цей лайк і підпишіться на канал. Дуже вам дякую. Дивимось далі. А тепер наочний приклад співпраці з майстрами. Пан Ігор з Ужгорода запропонував зробити систему, яка дозволяє відкривати ворота назовні. До речі, в цьому відео буде дуже багато таких прикладів. Але з існуючими важелями доводиться виносити кронштейн на воротах назовні, а також і самі механізми, що не дуже добре з точки зору безпеки. Тож запропонована система індійська дозволяє сховати ці всі механізми всередині двору, і назовні нічого не видно. Система компактна, доволі цікава. Так що в новому 23-му році можна буде замовляти вже нову систему. Подивіться, як вона працює. Ось так це виглядає. Ззаду, з двору, от ми їх відкриваємо ворота. Бачите, кут більше як 90 градусів, це добре при відкритті назовні. Механізм весь. Або внизу індуси ставлять, ну я би не радив в нашій місцині так ставити. Краще ставити зверху, лід і сніг ніхто не відміняв. От. Звідси це виглядає так, бачите. Отут така планки мають бути, щоб перекрити доступ до механізму. От, і відкриваємо. Закриваємо, верніше. Бачите,
Ось такий вигляд ззовні. Як бачимо, ніяких важелів, нічого не видно. Це дуже добре. Відкриваємо. От. Особливість тільки оця, що треба перекрити механізм, закрити планочкою, пластиною варити. От і все. А так, цікава система. Замовляйте. Будемо запускати ще цю систему в роботу.